Доброго дня. Доброго дня. Це долари. У мене є все. Це кайфово! Привіт! Я Євген Синельников, професійний мандрівник. За 10 років я об'їхав півсвіту та всю Україну. Друзі часто питають, як мені не наскучило, а відповідь в тому, що найцікавіше в подорожах – це люди. Вони весь час вигадують та роблять щось нове, або зберігають традиційне, або поєднують, змінюють та додають. Коротше, я знову зібрався в дорогу Україною шукати круті маленькі виробництва. Це мої нові крафтові мандри. Мультибрендова платформа «Всі свої» надихнула мене на подорож та показала, де і як шукати українських крафтярів. А компанія платіжних технологій Visa підтримала наш проект. Зазвичай я починаю програму з фактів, які мені відомі про регіон, до якого я їду. Але тут, поки шукали гарне місце для зйомки, натрапили на таке, що я маю вам спочатку це показати. Фух, аж в голові запаморочилось. Мабуть, 100 разів передивився. Ну, а ось і місце непогане. Тепер можна і до формату повертатись. То що мені відомо про Буковину? Ну, по-перше, правильно казати Буковина. По-друге, назва походить від того, що тут росли букові ліси. Буковина. Ну, а по-третє, столиця Буковини – Чернівці. Звідти і почнемо. Або ні. І все ж таки ні. Як я міг забути, що дорога на Чернівці лежить через Хотинську фортецю? Ми тут вже були, але завжди цікаво подивитись, що змінилося за цей час. Під фортецю, наприклад, з'явились прогулянки на човнах. Та не на звичайних пластикових, а на дерев'яних. Фортеця дуже крута. Буде змога, обов'язково приїжджайте. Це того варто. Ну а поки я катався, Мус дізнався, що виробляють ці човни теж тут, в Хотині. Як то кажуть, до того, хто шукає, крафт і сам біжить. Ми, брати Фесуни, виготовляємо човни. А це от ви виготовляєте їх, так? Так, ми самі виробники. Чому ми взагалі так склалося, що ми все життя маємо справу з деревиною, тобто не тільки каною, ми виготовляємо меблі. Плюс, який нам, чому ж так вийшло, у нас якби батько дуже багато чого сам вміє робити, і тому перше обладнання ось він виготовляв сам. Так. Ось, і плюс в нього є ще 3 брати. Да? Тобто раніше це вважалося якби ще й невелика родина, 4 там сини. Дитини, да, це... Да. Але принаймні той вмів робити щось одне, там, варити, наприклад, там, зварювати метал, самі навчились. Тому ми так от потрохи-потрохи ми зробили і цех по виготовленню меблів, досить дорогих меблів, тому що виготовляли і помічникам президента, і депутатам. Круто. Чому вибрали каної? Тому що ексклюзивно виглядає, тому що є ось такий індіанський якби, дух природи. Да? Ну, от, якщо взяти, індійці немає оце парфюмерії лишньої. Да? От, взяв, що треба, весло, бензину, мотора не треба.
Найбільше ми ходили, то це 200 кілометрів в одну сторону до Новодністровська звідси, ну, орієнтовно, і обратно. От нижче по Дністру, де там є такі місця, високі скелі, до речі, оце на Горяне, там досить високі скелі. І коли туди заходиш на такі каної, особливо ввечері, от ми ще ставимо, є такий пазик підсвіточку таку, от вона світиться, ажурчик, вона дає блиск в воду. І от коли ти вночі туди заходиш, оце такий ореол навколо, гори, і більше нічого не видно. Це така фантастична феєрія, що я говорю. Оце так дивишся, фото робиш і думаєш, чи я в Україні, чи я де, чи що я? Це таки в Україні. Тобто таки можливо, розумієте, що українці можуть жити гарно. Мають. І мають жити гарно. Так, тому не варто українцям розраховувати на когось, що нам хтось щось зробить. Зараз у нас, в принципі, є один із таких, я вважаю, досить цікавих соціальних проєктів. Наприклад, якщо ось ви ніколи не мали справу з роботою і захотіли зробити човна, так? Якщо ви стаєте біля мене і працюєте, за місяць-півтора ви робите ось такий човен. А це взагалі можливо стати біля вас? Якщо є бажання, я тільки за, тому що це буде ще один приклад. Я просто шукаю, ми шукаємо зараз людей, і ми більше шукаємо молодь. Більше цікавимося, щоб це були молоді люди, і вона стала людина, не втекла за кордон, а попробувала, зрозуміла, що вона ось тут для себе зробить. Через місяць вона має там човен, чи катер, чи ось що зробили. Вона це зробила своїми руками, в неї є можливість повірити в себе, в неї є можливість надихнути своїх друзів і сусідів, розумієте? Тому це нічого складного, і це гарна річ, це природня річ, вона є в неї. Людина вірить в себе. Тобто це от реально можуть зараз глядачі подивитися, після того знайти вас, сказати, а ну-ка навчіть мене, дайте Я навіть мені... навчу організувати. Це тому круто. Що є за спиною величезний досвід і організації, і взаємодії з людьми. Тому хочемо, створюємо, шукаємо, запрошуємо до співпраці, ділимось досвідом. А як знайти вас? Показуємо можливість. Тільки ось такий особистий контакт, номера телефонів, є Фейсбук, нічого. А як ви вирішили займатися туризмом, якщо можна так сказати, щоб туристи каталися, надавати послуги туристам? З одного боку це і реклама. Перше, ми недалеко, а з іншого, бо виготовити і продати – це різні речі. Так? А от турист – це людина, яка може прийти, подивитися, спробувати і оцінити. Тобто це жива реклама. Тобто, скоріше... воно якісне таке, прям виглядає круто дуже. Людина вже отримала задоволення і знає, що воно класно. Ми сьогодні йшли, люди доганяли. Я хочу таку лодку, я кажу, нема питань, дзвони. Все. А скільки коштує така лодка? Взагалі, ця, що ви сидите в ній, $2400. Якщо порівнювати з пластиком, з хорошим пластиком, це десь на $700-800 плюс. Але тут зовсім інший човен. Інший човен, інша специфіка і інший кайф. А що, є якісь у вас конкуренти в Україні, не знаєте? Взагалі виробників вистачає. Так, ми розраховуємо на те, що в нас є конкуренти по всьому світу, не тільки в Україні. І дай Бог їм здоров'я, і хай в них все виходить. Нам приємно конкурувати з людьми, які цінують свою роботу. І ми вчимось в них, вони навчаються в нас. Тому зараз, слава Богу, є інтернет, все можна почитати, побачити. Сьогодні це просто взяли, вивчили, зробили. Коли біля вас є майстер, який може це навчити, розказати, це супер. Раніше це було складніше, сьогодні це просто дія, жива дія. Ви кажете тепер. Бери і роби. Так, бери і роби. Так. Шановні, конкурс! Бачите, тут є Буковина, а тут принта нема, а має бути. Пропонуйте, пишіть в коментарях, а за найкращий я подарую вам сертифікат від нашого партнера «Всі свої» аж на 1000 гривень. Айда! А я теж їду далі, вздовж Дністра. І дорога килимом стелиться під колесами. Зрозуміли? Зараз будуть килими. Я Вікторія Китайгородська, я ткаля.
Скажіть мені, будь ласка, скільки років ви вже займаєтесь цією справою? Від 12 років, зараз мені вже 86. Тобто 74 роки. 74 роки. І все ще займаєтесь, все ще робите килими. Ще з цієї зими зробила Шевченка. Скільки по часу от ви витрачаєте на, от, ну, наприклад, ось такий великий килим? Ну, такий килим, щоб щодня робити, треба робити десь зо 5 місяців, щоб лише його робити і нічого друге. Але зимою, ніч здорова була, коли... Нема чого робити, да? Да. Давав Бог таку силу, я могла робити від вечора до 4 часов ранку, бо мені то подобалося, я його роблю. Скільки килимів ви взагалі зробили? Є? 431. 430? Тобто Так. ви рахуєте їх? А як же, ну а що ж? 431, трохи продала. Ну, десь 8, я не дуже багато продала. А то роблю, бо мені цікаво, щоб я його виділа, то, що я роблю. А як продавати? Зачекайте, тобто вони всі у вас? Усі у мене, у скрині, у совці, на кубках поскладені. Всі. Багато, дуже. І в цій хаті, і в тій, і там, і скрізь. А скажіть мені, будь ласка, чи є якийсь малюнок от виключно буковинський? Чи може якась техніка буковинська, от така місцева, якою не роблять ніде інше, тільки на Буковині? Є у мене там у тій кімнаті дорожка. То суто буковинське. Оцей красень, то що у вас є океан квітів, тобто це ви спочатку робите маленький, а після того вже великий, так? Да, да. Щоб така краса вийшла. Океан квітів, то я збирала зо всього, зо всіх узорів, і там я робила. На океан треба було такий цілий год уже, бо там дуже. Там 5 дуже. метрів, а хрестиків, ну я не... Мільйони, мабуть. Мільйони. Скажіть мені, будь ласка, що треба, щоб зробити от класний килим? Що має бути? Ну, дивлячись, хто якого хоче, кому який подобається. Класний чи. Ну, я робила квітки і орнаменти, і що хочете. Нарешті я вже робила образи, бо вже мені, ну, тільки квіток треба. Боже, ну це ж картина, це не килим, це картина. Так, ну це образ. Це образ вважається, бо то образи такі, а це образ зроблений на верстаті. Зо 20 років роблю лише я одна. У всім селі. Ніхто не хоче. Тяжко. Не спати, схилятися, перекидати. От якщо це так важко, якщо це така кропітка робота, якщо це не задля грошей, що ви отримуєте? Нащо ви цим займаєтесь? Задоволення, більше нічого. І зроблю, приб'ю на гараж і дивлюся, і довго дивлюся. То відходжу аж до воріт, то приходжу ближче, бо ближче інакше, а здалеку ще найкраще. Тобто це все для кайфа, да? Щоб то всередині був кайф. Да. А як діти відносяться до цього? О, вони теж, вони знають робити. І Леся, і Ксеня. У городі та робить сітрайсти на маньонькім верстатику. До того, що то вона робить, то дочка. Я Віра Китайгородська, я чу майстри. Я так розумію, що ваша мама все своє життя, от як ви народилися, вона завжди ткала. Так. Моя колиска була поблизу верстата, колись у цій хаті тут. Без свідомості, але я вже переймала ту роботу. Треба було клубки змотувати, треба було веретена готувати, треба було човник заправляти. І це все я робила маленькою. Практично виросла біля верстата.
І це для мене було і забавою, і натхненням дитячим, і чимось дуже важливим. Тому що коли вже з'являвся готовий виріб, готова робота, то це було свято цієї сім'ї. Я знаю, що ви робите, ми ж все ж таки про крафт розмовляємо, робите тайстри, Так, да? так. Що це таке? То це така річ, яка прийшла до нас через багато століть. Жінки ходили на ринок з такими тайстрами. Що вирішила господиня придбати, вона може помістити в таку тайстру. І дуже зручно, і красиво. І завжди жінка йшла так імпозантно. Намагаюся зберігати традицію, але додаю щось нове, щось своє, щоб були авторські роботи. Тобто діти підтримують, да, за натхнення ваше? Дуже. Я від своєї мами перебрала те, що вона робила, а вони від мене, і вони все, вони знають, вони всю техніку знають усі. А нащо ж вам так багато килимів? Дітям лишиться і будуть показувати діти другим дітям, коли хтось таке робив. А як ви, от, до речі, до сучасних килимів? Вони по якості вам як подобаються, не подобаються? Мені мої кращі, бо вони дуже цвітні, а ті май такі. Але теж файні, вони ще й добрі, бо вони такі прочні дуже. А я так розумію, що у вас кожен килим друг на друга не схожий, що вони Ні. всі різні. Всі різні. Є в мене і ведмеді на килимові, і в лісі, і коні, все є, але ж його нема де прибивати, у мене є все. Все, те, що У мене є все. Все є зроблене, животний, неживотний, квітки і образи. А чи є у вас якийсь килим, який от найкращий, от найдорожчий для вас килим? Виходить, що якщо з квітів, то океан квітів. А якщо Вау. образи, то образи всі дуже. Але якщо з квітів, то той самий кращий, бо там можна дивитися і дивитися. Цей килим, це я Лесі на весілля подарувала, бо це саме краще, що я внуці своїй дам. Цей океан квітів, то твоє приданне, да? Так, це моє найбільше придане. Це килим-гігант в нас. І він війшов на обкладинку бабусиного альбому. Це візитівка нашого музею. Бабуся робила, мама з татом зберігали це все, добудовували. А в нас вже функція чи така місія наша – це все публічно презентувати. Показати нам. Так. В нас такий сімейний музей, садиба. Спочатку це просто були скрині із величезною кількістю килимів. А потім ми зрозуміли, що цими килимами маємо насолоджуватися не лише ми, їх повинні бачити люди. І ми вирішили створити музей-садибу. І можна буде туристу заїхати, подивитися, доторкнутися, поспілкуватися. Ми плануємо можливість для туристів залишатися тут на ніч, взяти майстер-клас із ткацтва, пообідати, випити доброго вина буковинського, пофотографуватися. Так, ще раз заночувати після вина. Бо ніхто Після вже не доброго поїде, вина. да? От бабуся казала, що у вас 473 килими. А де вони всі от зберігаються? Певна частина в музеях по всій Україні зберігається. В Чернівцях в музеях художніх, в Києві також є. В нас всі вміють, і вже навіть Любчик, якому 4 роки, теж плутає нитки, просто плутає жахливо. Основний секрет у ткацтві – це багато працювати на верстаті. А можеш показати мені верстат, бабусі? Ходімо. Ходімо? Ходімо. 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 Це окрема кімнатка бабусина, де знаходиться верстат. І вона тут взимку, влітку, вночі, з 4-ї ранку, як тільки розвидняється, що вже є природнє світло. Це буде новий килим. Уяви, от з такого 5 метрів зробити.
туди навивається основа. Ось так. Це досить складна робота. І кожну нитку треба поділити і окремо заправити, і не збитися. І тут. А головне не переплутати нитки, бо потім бажаю, що все буде зіпсовано, якщо десь нитки заплутаються. Бачиш, як тут вже просто заполіровані ручки від того, що людські руки просто тисячі разів по ньому стукали. Бабуся в нас така берегиня цього всього і цілий генералісіум, я б сказала. Тобто все, що відбувається, це завжди з її легкої руки. Валіза з приданим. Дуже важко. Ого! А що це таке? Це долари. Я пішов. Валіза із гонорарами за килими. Ось так. Це орнаменти, це взори. Бач? Мама родна. І ось це так жінки, коли ще ткало в селі багато жінок, то вони приходили, обмінювалися цими орнаментами. Це була ціла недільна традиція, коли немає іншої роботи. Приходить жіноцтво, і вони цю валізу 100 разів перебирають. І дивляться, і питають бабусю, а як той орнамент скомпонувати, як той, чи той пасуватиме за кольорами, чи той пасуватиме до розмірів. Це була цілий рух такий. Оце взагалі така щось ручна робота. А це десь в когось замалювали, напевно. Мені здається, що з цієї валізи, в принципі, все бабуся і виткала, що тут є ці троянди, теж вона робила. Знаєте, чому стільки ткацтва чи жіноцтво ткало? Це була можливість відпочити від важкої роботи, від вічних норм в колгоспах, від худоби, від виховання дітей. Жінка приходить за верстат і ткає квіти. І це така справжня, те, що зараз називають терапіями чи ще чимось, це була віддушина, щоб переключитись від дуже складних робіт. Що таке тайстра? Це сумка. Це але просто сумка? На нашому діалекті так називається. Наші сусіди на Тернопіллі і на Франківщині називають просто торбина. Ага. А у нас тайстра. Тайстра. І таке красиве слово. Дивне, але красиве. Вже багато хто придбав мої тайстри і носить їх, особливо на різдвяні і великодні свята, коли людина йде на фестиваль, в гості до когось, хоче добре виглядати, відповідно, купляє і вже виглядає неймовірно красиво. І це можна купити у вас? Можна, так. А скільки коштує? 750 гривень. 750 гривень? Так. Слухайте, це прикольно. Це навіть можна і до магазину ходити. Звичайно. І вся аудиторія буде ваша. Це точно. І аудиторія буде ваша, і природі буде добре. Щоб ви відчули, що ви українці, щоб у вас була гордість за свою націю, залишу вам подарунок. Ось цю. Можна ж, так? Так, Я її звичайно. куплю, Звичайно. а до вас приїде перший чоловік, який скаже пароль, де мій подарунок від крафтових мандрів, і це буде йому. Все, тримаю для того, хто буде перший. Домовилися. Зазвичай всі ютубери намагаються вигадати якусь креативну ідею для інтеграції свого партнера. А нам нічого вигадувати не треба, бо в нас дійсно класний партнер. Система платіжних технологій Visa. По-перше, це зручний сервіс, яким ми користуємось щодня. По-друге, Visa просто ідеальний партнер для крафтових мандрів, бо вони підтримують мале виробництво. Щороку проводять пітчинги, роздають гранти, тобто допомагають йому розвиватися. А по-третє, існує сайт Visa.com.ua, де купа знижок, акцій, пропозицій. І це зручно, це вигідно і легко. Посилання в описі. Ось така в нас зовсім не креативна інтеграція, але чесна.
А ось і місто красень Чернівці. Поки що буковинський крафт вражає. Що ж, подивимось, що цікаво є в столиці. За традицією шукаємо осередок крафтового життя. Тут він зветься «Хаб Фортель». Я Альона, виготовляю крафтову косметику. А ще Альона, ну як я зрозумів, організовує діяльність цієї мейкерської спільноти. Все почалося з першої ярмарки на нашій вулиці Кобилянській пішохідній і з роками переросло в хаб, який об'єднує понад 100 майстрів не тільки з Чернівців, але й по всій Україні. Дівчата тут малюють, викладають. Є молоді дівчата, молоді хлопці, які займаються, вони тільки почали займатися якимось ремеслом, їм хочеться себе показати, і, звісно, Фортель підтримує їх в цьому напрямку цілком і повністю. До нас приходять не тільки люди, які щось вміють робити, а приходять і звичайні люди, яким хочеться подивитися на це все, як воно відбувається. Тобто це місце, де майстри збираються, обмінюються своїми думками, напрацюваннями. Так. Після того ви для них робите ярмарку, Так. і ви з цього нічого не заробляєте? Ні. Прикольно. А розкажи, будь ласка, про цікавих крафтярів, які тут в Фортелі є. От прям що роблять і хто вони? Я Ірина, і я виготовляю крафтові ласощі. Цю сировину я беру у бабусь, це одна з соціальних складових мого бренду, щоб частину сировини брати у людей похилого віку або у маленьких фермерів. Є Ольга та Тетяна Топиткіни. Це мама і дочка, які роблять в'язані речі. Ми Топиткіни. Мама плете носки, а донька – прикраси. Це хобі, це задоволення. Це таке задоволення, я не можу вам передати. А ще більше задоволення, коли людина купує, а через рік приходить і каже: а ви знаєте, ваші шкарпетки ще носяться. Вони тепленькі, гарненькі, я дуже задоволений. Оце саме головне. І є Ксенія Прокопець. Вона робить авторські фото і наносить принт цих фото на торбочки. Я Ксенія і шию шопери з принтами власних фотографій. Фотографую на плівку, сама шию, роблю все як для себе, людям подобається. Ось це ті 3 майстри, про які я можу сказати сьогодні, і вони тут присутні. То давайте знайомитись. Есть часть клиентов, которые вообще не любят варенье. Да, но у меня покупают, потому что мое любят. Угу. Вот так. Вот такая часть клиентов Клас. есть. Да. Це грушевий конфітюр, да, з бурбонським перцем і з фундуком. Як ви знаходите ці смаки? Грушевий конфітюр з тим? Трошки напрацювала, трошки виявила, які смаки полюбляють люди, да, які не дуже. І що, які полюбляють? Троянда – це взагалі така візитка, можна сказати, моя. Часть сир'я покупаю у бабушек. І я вважаю, що це мій дар допомагати. В 2016 году з засновницею Фортеля Настей ми познайомилися в Києві саме на навчанні по соціальному підприємству. Після цього я стала принимать участие в ярмарках. Творческие люди, которые вдохновляют, которые смотришь на них, и ты думаешь: вау, я тоже творческий человек, и тоже, да, что-то там от них получала. Ще давно спочатку з'явився ось цей хештег «Привіт з Чернівців». Так. Большой процент – это на подарки. Угу. Такой оригінальний подарок. А от скільки коштує така? 150 гривень. 150 гривень. Так. Я візьму. Добре? Привіт з Чернівців. Добре. Діма, дай гроші. В тебе були ще. Добре, ми зараз мус знайдемо. Я точно візьму. Хотіла вам щось подарити. Добре, даріть. Стоп. А от скільки зі
цих 150 гривень піде от на допомогу дитині, чи куди там воно піде? Дитині? Ну, дитині, так. Так, на реабілітацію 25 гривень. 25 гривень. Так, з цього набору 25 гривень. О, ну це варення для добрих справ. Насправді. Прикольно. Скажіть мені, дівчата, як так сталося, що ви стали крафтярами? Попробував? Да? Да. Попробувала. І вийшло. Мама в'яже спицями, я в'яжу крючком. Я вмію в'язати спицями, але я терпіти їх не можу. Мама вміє в'язати крючком, але так само терпіти не може. Нам комфортно разом, в нас немає конкуренції між собою. Немає конкуренції. Ви знаєте, коли я дивлюся на нитки, от є звичайний клубок ниток. Я вже подумки бачу, що з нього може вийти. І подумки думаєш, ага, там треба таку петелечку зробити, а там таку ниточку покласти, а там такий узорчик зробити. І тоді вийде все чікі-піки. І коли воно все виходить, задоволення маса. Спробував, вона приємна. В мене така мочалка у використанні вже десь 4-й рік чи 5-й рік, і їй нічого немає взагалі. З неї виходять ось додаткові ці рослинки, що є, і вона стає трішки м'якіше. Круто. Треба спробувати. Мусік! Дай мені 120 гривень, будь ласка. Клас. То розкажіть мені про свої сумки. Бо вони, я бачу, незвичні, не так, що торбинка і все. Я їх почала шити ще 10 років тому. Мене надихнули європейські міста. Я робила аплікації з будиночками. Це якраз після відвідин Польщі, площі Ринок з маленькими вузесенькими будиночками різного розміру і різної висоти. І воно мене дуже надихнуло. З цього я і починала. Фотографію я люблю дуже давно і займаюся плівковою фотографією. Це моє хобі, яке переросло в заняття. Чорно-білі проявляю сама і друкую їх сама. Тобто це... Проявитель, закріпитель, да? Червона кімната, все. Саме так. Клас! Коли бачиш людей своїми сумками, це дуже приємно. І їх дуже багато насправді. І вирішила зробити своє. Тобто так, як я розумію, як мені хотілося. Найпопулярніші зображення зараз у мене це бестселер. Чого це так? Це символ Берліна. Ну так. ЛГБТ. ЛГБТ. Насправді. Так, якраз у мене дуже багато купують якраз люди з нетрадиційною орієнтацією. Правда? Правда. Ух ти, цікаво. Ну, звичайно, треба. А як же ж? Тобі подарую. Блін, це от прикольно. Скажіть мені, будь ласка, як змінилося ваше життя після того, як ви пішли з нелюбимої роботи і почали займатися тим, що приносить кайф? Що відбулося з вами? Нарешті я почуваю себе на своєму місці. Роблю те, що мені подобається, і воно приносить задоволення. Треба от вірити в себе, кидати нелюбиму справу і займатися тим, що тобі приносить кайф. Напевно, що треба слухати себе. По-перше, слухати себе, тому що... Ой. Це я кажу, і мотайте на вуса. Треба слухати себе, а доля якось показує і дає події, які дозволяють змінювати життя. Я 8 років займаюся виготовленням косметики, в мене власна майстерня. Я продаю через інтернет в основному, через сайт, через соцмережі. Все почалося з того, що я починала дивитися майстер-класи на Ютубі по миловарінню. Почалося все з мила, а потім якось так закрутилося, поїхала, і тут оп, і в мене вже власний бізнес і так далі. Мені дуже подобається от баночка. Диви. Не знаю, мені прям стильно. Це Уптан. Це засіб, який до нас прийшов з Індії. Він використовується для вмивання. Підтягує, очищує шкіру, зволожує шкіру. Мої рецепти, вони йдуть авторські, я їх придумую згідно зі своїх знань в поєднанні компонентів. Косметика не тестується на тваринах, вона тестується на людях.
На подружках, на собі. Так, звісно. Ще й на мамі і доньці. Гам. Ну все. Знайомство з чернівецьким крафтом, я вважаю, пройшло вдало. Їдемо до наступної майстерні. Ну а вам, як вже повелося, покажемо трохи краси, яку встигли назнімати. Все, приїхали. Я Крістіна, і я займаюся виробництвом продуктів здорового харчування. Розкажіть нам, що тут у вас? Що відбувається? Да, що це таке? У нас є рецептурна карта. Вони по цій рецептурній карті відважують всі інгредієнти і моляться на обладнанні. Вони відважують по 40 грам, максимально точно це порція батончика, і формують вручну. Після чого вони беруть упаковку, приклеюють наклеєчкою з нашим дизайном, запаковують і запаюють на печі. Справжній крафт. Вручну навіть формують. Самий крафтовий крафт. Можна подивитися, от, що ви виготовляєте? Що таке? Так, можна. Да? Пішли. Основна наша гордість – це батончики. У нас, от ви бачите, їх є 16 видів. Це горіхові батончики в різних смаках. Є 3 види дитячих батончики. Вони в дитячому дизайні, тому що ми помітили, що батьки часто купують для діток, і ми відмалювали своїх героїв. Фішка в тому, що це звірі, які мешкають в Карпатах. І тут позаду кожного батончика є невеличкі цікаві факти, які батьки можуть прочитати діткам про ту чи іншу тваринку і вчити їх любові до тварин. А чого тут написано смак драйву? А це смак кохання, журавлина, кокос. Наш лозунг, який ми намагаємося донести, що гавря – це смак емоцій насправді. І ми ці емоції передаємо в своїй смаковій палітрі. Тобто кожний батончик, він відрізняється повністю по смаку. Це інші ягоди, інші комбінації різних горіхів. І вона викликає інший асоціативний ряд, коли ти куштуєш. Тому ти можеш вибирати батончик по настрою або для настрою, коли ти в пошуках чогось. Тому ми їх так і називали, тому що коли комусь даруєш батончик, то вони іноді дарують не просто смородиновий, вони бадьорість дарують, що ти там сумний, в тебе там якась халепа в житті, от тобі смак бадьорості, з'їж, відпочинь. Прикольно. Ці батончики насправді класні тим, що це корисні солодощі. Тобто можна з'їсти 200 калорій снікерса і 200 калорій нашим батончиком, але тут ви ще отримуєте вітаміни, амінокислоти, а в тих 200 калоріях ви отримуєте просто вуглеводи пусті, які, скоріш за все, відкладуться лише в жирових накопиченнях. Коли в організмі не вистачає необхідних вітамінів, макро-мікроелементів, амінокислот, він не працює так, як потрібно. І це в тому числі може проявлятися в нестачі сил і поганому настрої. А ви от скільки батончиків в день їсте? Я хочу таку ж енергію мати, як у вас. Іноді 5. Да? Іноді 5, я зрозумів. Так, ми постійно, і ми горішки їмо. Тобто я пропагувати 5 батончиків в день я не буду, тому що вони насправді досить калорійні, але для мого особистого організму це от те, що треба. Мені іноді хочеться саме мій батончик, і він мені нічого не замінить. Я хочу, щоб мені також перло. Це все наші батончики. Я першу партію купила, просто на ринок приїхала з рюкзачом, сказала, що я скоро буду дуже-дуже багато купляти, але мені зараз треба по півкілограма кожного горіху, продайте, будь ласка, дуже дешево. Це було хобі, тобто я працювала юристом, після 7-ї години я приходила і робила оці баночки з медом, декорувала, і мені неймовірно подобалось це робити. І з часом, з кожною такою баночкою, я розуміла, що насправді я не хочу робити договори, я не хочу писати позовні заяви, тому що це, до юриста, як до лікаря, приходять, коли трапилась якась халепа. Колись виникла така думка, що якби я могла працювати з цим, і мені щоб просто вистачало на життя, що не треба багато,
І воно зачепилось, воно одне за одним. Після горіхів в меду виникла ідея граноли. Тобто це вуглевод, це хороше вівсо. Це крута, класна вівсянка. Для тих, хто не любить вівсяну кашу, це вівсянка, яка з олією і медом запікається. І от виходить така хрустяшка. Разом з нею йдуть ще сухофрукти, кокос, горіхи, банан. І от виходить такий сніданок, який треба просто залити молоком або йогуртом. Сніданок, який на приготуванні займає секунд 30. У нас виникає якась ідея смаку, ми виготовляємо, всі розбирають додому, чоловікам, дітям, друзям, всі пригощають і збирають фідбек, тобто від людей вживу, тобто наскільки це смачно, наскільки це цікаво, кому чого не бракує. Потім у нас виходить певна статистика, тобто ми завжди прислухаємося, який смак заходить, який ні, чого бракує. 21 листопада нам буде 5 років, але це було дуже з маленького, дуже такого малесенького хобі, яке поступово росло. Я пам'ятаю, був перший рік, і люди приходили і казали, ми б хотіли ваші баночки виставити в себе. І я ще тоді думаю, це я їм повинна дати меншу ціну. І я не розуміла. Коли ми тільки заїжджали в цей цех, він був освоєний лише на 40%. Тобто ми його брали, і моя мама, коли заходила, і казала, боже, Крістіна, він завеликий, для чого таке величезне приміщення? Тобто, пройшло 1,5 роки, а ми дивимося, що ми не поміщаємося, нам треба трошки більше, нам треба то. І це класно. Ти не проти конкуренції? Абсолютно, це дуже класно. Завдяки тому, що є круті конкуренти, і ми рухаємося вперед, вони рухаються вперед. Клієнтів насправді більше, ніж достатньо. Це далі все питання смаку, маркетингу. І ми б ніколи не були в таких масштабах, якби не конкуренти, якби всі разом не пропагували ідею здорового харчування, якби всі разом в якийсь момент не почали казати, горіхи – це круто, горіхи треба їсти. Він десь конкурент, це мій колега, він робить теж гарну, класну справу насправді. І я рада, що вони є, я рада, що є такі можливості настільки гарно комунікувати з іншими виробниками. Ми ще нікуди не прийшли, нам ще треба рухатись дуже багато. Я це постійно нагадую своїй команді, вони, мені здається, іноді втомлюються від цього. От коли хтось куштує і розуміє, що ти хотів донести, це, напевно, момент блаженства. Коли ти бачиш, а людина каже, ой, а тут така кислинка з цим кокосом, з цим фініком, з цим горішком, так класно поєднуються. І ти думаєш, да, це саме воно, це те, що я хотів вам всім сказати. Вся смакова лінійка – це повністю плід моєї роботи. І коли ви розумієте, коли вашу роботу оцінюють і вона комусь резонує, це не просто, що витрачений час був там якось позитивно оцінений. Це, це щось більше, це комусь зрезонувало, в комусь воно теж виросло. Ось ця така ідея, ось ця думка. І це, напевно, найкраще, те, що найбільше заряджає. Тобто, коли хтось там зрозумів мій батончик і похвалив, то я 100% піду ще щось спробувати зробити. Тобто, це така буде натура. Можна вже? Це смачно. Це я візьму собі. До речі, що таке гавра? Як це? Що це? Клас. Як виникло? Клас. Це українське слово, застаріле українське слово, воно означає берлогу ведмедя. Воно мені дуже зрезонувало, хоча людям здавалось дуже дивне слово, але воно мені дуже було, цікавим, воно мало зміст, це те, що було мені потрібно. І от ми так зробили. Ось ці назви, вони привертали на різних ярмарках увагу. Тобто я привертала їх увагу і вже починала щось розказувати. Тим зацікавлювала їх, і вони там вирішували вже спробувати їм чи не спробувати наш продукт. Боже, я дивлюсь на тебе, в тебе стільки енергії, така ти енергічна, що я ще один батончик з'їм. Мені насправді навіть подобається, що вони не рівні, що вони такі... Мені не подобається. Мені не подобається, що вони не рівні. Згідно з вами. Я кажу те, що думаю. І енергетики дає. Смачно. А де можна купити вашу продукцію? Ми насправді продаємося по всій Україні. Найбільше у нас покриття в Чернівцях, Києві. Ми продаємося в кав'ярнях to go, в магазинах. Наприклад, якщо в Чернівцях, то це магазин роздрібної торгівлі Тайстра, це кав'ярня, це різні екошопи, наприклад, у нас є здорова. Магазинів 40, напевно, по Чернівцях тільки закуповують нашу продукцію.
Нещодавно ми обговорювали з хлопцями, як так сталося, що сервіс безготівкового розрахунку назвали саме Visa. І от найлогічніше, до чого ми дійшли, це Visa – така штука, яка дарує вам свободу. Можеш їхати куди хочеш. А зараз навіть ще зручніше, коли Visa не в гаманці, а в твоєму телефоні. Підв'язав і мандруй куди завгодно, розраховуючись з телефоном. Зручно і безпечно. Visa – всюди, де прагнеш бути. Прийшов час згадати, що наша програма не тільки про крафт, а й про мандри. Виявилось, що всього за годину їзди від Чернівців є справжній карпатський курорт. А я Карпати люблю і в цій частині ще не був. Тож зустрічай мене, Мігово! Це затишне село з готелями на різний смак та гаманець та традиційним набором карпатських розваг. Взимку – лижі, влітку – подивимось. Ласкаво просимо на курорт Мігово. Що ж, часу в нас небагато, тому проведу вам експрес-тур по всьому, що я тут знайшов. Почнемо з підйомника. Так, оглядовий підйом 130 гривень, будні, вихідні 130 гривень. Це дорослий, а дитячий 70. Поїхали. Раніше, до речі, підйомники працювали лише взимку, але от зараз пішла така мода, зараз в тренді піднятися нагору влітку, подивитися, як воно все там благоухає, цвіте. От і я тут, як тут, чом би і ні. Клас, красиво тут у вас. Блін, Карпати, залюбись. Слухайте, в Еквадорі є таке місто, зветься Баньос. Так там головна фішка цього міста, що вони набудували ось таких от гойдалок на горах. І ти прямо от над прірвою катаєшся. Ось і до нас дійшла ця мода. І це ж прикольно. Прямо прірву летиш. Наступна атракція чекає на мене вже тут, на горі. Привіт, привіт, привіт. Ну що, катньом? В чому головна фішка? Що можна не просто піднятися і подивитися, а можна ще й розважитися, так? Розважиш мене? Ну то що, поїхали? Оба! У кінних прогулянках я не новачок, але в горах це інший кайф. І конячка мені доволі бадьора попалася. Може, їх тут батончиками гавра годують? А найкрутіше, що тут є прогулянки, кінні прогулянки на 1 день, на 3 дні і навіть на 9. 9 днів разом з природою. Якщо 9 днів на коні вас лякають, є і інші варіанти прогулянок. Да, готовий, можемо їхати.
Беріть з собою змінний одяг, бо будете тут брудними. Ну, а після активного відпочинку має бути такий релаксовий. І тут в Мігово він такий є. До речі, якщо ви жодного разу не варилися в чані, обов'язково спробуйте. Це надзвичайно прикольно. Для тих, хто не розуміє, що таке чан, зараз поясню. Це така велика кастрюля, яка стоїть на багатті. І оця джерельна вода поступово нагрівається майже до стану окріпа. Коли стає дуже гаряче, ти додаєш холодної води. І тим самим керуєш, щоб вода була сприйнятно гаряча. Дуже часто мене мої іноземні друзі спитають, як от ви сидите в цьому чані? Воно ж сам чан гарячий. Пояснюю. На дні чану лежить каміння. І сам чан, так, дуже гарячий. Але каміння, воно таке приємне. Гаряча вода підіймається знизу і поступово тебе розжарює. І спочатку тобі дуже гаряче, а через деякий час ти лежиш і гадаєш, зараз буде ще гарячіше. До речі, по техніці безпеки, а тут вона також є, не можна в чані перебувати більше, ніж 5-10 хвилин. І обов'язково треба вмиватися гарячою водою. Бо тіло розігрівається, а голова ні. Може бути недобре. Ну і не більше 10 хвилин. Бо насправді можна зваритися. Ну все, треба виходити. Це кайфово! Ну то що, час їсти, але я їсти буду дещо надзвичайне. Зараз все покажу. Зараз буде. Доброго дня. Доброго дня. То скажіть мені, будь ласка, чим будете мене сьогодні куштувати? Це буде піца. Такою. Просто звичайна піца? Ні, не звичайна. Вона буде виконана в гуцульських мотивах. Ви ж знаходитесь у ресторані «Гетьман». Ви її ще будете допомагати мені готувати. Як ви на це дивитесь? Я чарівно на це дивлюсь. Прекрасно. Звичайно, щоб зрозуміти, Дивіться. що це. Ви знаєте, що у нас наші дідусі, бабусі під час вареників і тісто, яке залишалося, Так. ставили допікати на шпаргат. Знаєте, що таке шпаргат? Ні. Ні. Шпаргат – це така пічка, яка топиться дровами. Ага. І на ній всі гуцули, всі давні українці, всі готували там їжу. І куски тіста, які залишалися від вареників, називалися паланиці. Вони різалися до вільної форми і на той шпаргат там складалися. Тісто, бачите, яке? Воно що вам нагадує? Ну, блін. Блін. Дивіться, цей блін зроблений. Трошки муки кукурудзяної, трошки муки білої і чуть-чуть дріжджів. Обов'язково зелені. Це вже викисло трошечки. Отже, а тепер ми будемо з вами вкладати інгредієнти. Ковбаска, яку ви бачите тут на столі. Підчеревина, яку ви тут бачите. Така підкопчена. І шиночка. Все домашнього приготування. Давайте готувати піцу. Отже, давайте. На вареники, на хліб, на завиванці там, чи зараз на цю піцу завжди кожна жінка мала виказати «Отче наш». Я вже це зробила. Воно намолене, і коли людина з щирістю говорить «Отче наш», страва обов'язково вийде. Якщо ви не знаєте, я вас навчу. То може в мене саме тому нічого не виходить?
низ коржа намащений чим? Ну, якимось кетчупом, томатним соусом. Щось таке. Знаєте, чим його ми замінили? Чим? Сливовою аджикою. Вона дуже прикольна. Це до м'яса. Чудова страва. Ну як? Давайте намастимо. Давайте. Смачна. Виглядає на повидло, правда? Ну, щось таке. Не шкодуйте, вона не дуже остра, але вона дуже смачна. Є, так? Так. Прекрасно. Замість салямі італійського ми будемо ставити нашу домашню, причому всі кажуть колбаса, а гуцули кажуть кубаса. Викладаємо кубасу. Ось так. Все, що зроблено руками, воно найсмачніше. Не може бути жодної страви в нашій кухні без шкварчиків. Звичайно, Без взагалі. Що може бути? смаженої підчеревини. Сюди, ось сюди Прекрасно. можна. Угу. Щоб вона була ще смачніша, крім намолена, треба обов'язково попробувати, що я тут зварила. Я чуть-чуть, бо тому що всякого різного є напою. Давайте ми з вами що вип'ємо я за стою, гуцульські сижу? страви. Мотайте собі на вуса. О, Вмочіть цей як огірочок. добре. Це ще не кінець. Вмочити? Огірочок у цей медок. Квашений огірок з медом є одна з величезних частин традицій гуцульської закуски. Вперед! Ви будете ще мене просити, щоб я вам зараз дала огірків у Київ і меду. Вперед! Слухайте, прикольно. Мені приємно. Так незвично. Це прикольно, да. Спробуйте огірок з медом, ну прям прикольно. Прям так незвично. І тобі мозок каже, що? Це ж огірок і мед. Що? Що ти робиш? Смачно, непогано, ще їж. Отаке відбувається в голові. Тепер, для того, щоб піца була ще смачніша, нам треба обов'язково ще поставити шиночки. Не дуже багато, бо коли ми дуже багато м'яса поставимо, то піца втратиться. Ну, вже й немало, я так би все, сказав. достатньо. У нас замість ананасів і шампіньйонів натуральний білий грибочок. Діставайте. Так, ну що ж, давайте беремо маленькі, більш-менш маленькі кусочки і ставте, де вам подобається. Всі такі дирдочки. Ми в родині знаємо коломийок стільки, скільки кучерявого волосся у вас на голові. Достатньо нам поки цього. Ви як справжній гуцул уже пальчиків не витираєте. Витирайте ручки. Обрушник? Це наш рушник домотканий, який ми витираємо чисті руки. Ви ж не брудні руки. Оце прям неочікувано круто. А тепер трошки цибульки. Чуть-чуть на підчеревинку. Тут і тут. І достатньо. Є. О. Все, ви молодець. Виглядає дуже прекрасно. красиво. У вас під руками натуральна гуцульська бринза. Ви так само можете її спробувати. Так. Вона смачна. Тепер візьміть ложечку і помішайте це кріп. Так, перемішуємо, перемішуємо. Ви зараз спробуєте оце, що ви помішали. От тут, де більше кропу, візьміть ще раз, будь ласка, скуштуйте. Сама бринза просто сама по собі смачна. І кріп, кріп і кріп, але коли вони разом, то щось таке відбувається. Я вам дякую, що ви це розумієте. І я вам дякую, що ви мені даєте це зрозуміти. Давайте, і обов'язково закушуйте хоча б ложечкою цього. Гарно. Це слабший напій, це сливовий напій. Ну як? Посипаємо? А тепер посипаємо. Навіть виглядає смачно. А ви собі не уявляєте, яка це смакота. Ну і останній інгредієнт – мариновані сливи. Можна сливи були раніше поставити, але вони коли запікаються, вони трошки смачніші, вони пускають зараз на бринзу сік. І ви собі не уявляєте, яке це добре. Правда, сливки смачні. Не сливки, а сливки. Дуже, дуже. Ну і останнє, те, до чого ваша рука торкалася. Ага. Це найсмачніші у світі ягоди, називаються гогодзе. Якщо людина за свій час життя хоча б раз на рік їсть 200 грам гогодзів, рахуйте, що ви наситилися вітамінами на цілий рік. Круто. Да. І засипайте. Прям, не їжте, а засипайте.
піцу засипайте. То виглядає як картина. Ви собі не уявляєте, яка це смачна картина. Гуцульська піца. Пішли до печі. Ой, Боже, я так уже змокла коло вас, Євген, вже капут мені. Рідна мати моя, ти ночей не доспала у поля. О! Ой, яка в нас файна піца. А ну, подивіться. І рум'яна, і смачненька, і від. Це наша така коломийка, ну така наспівка до піци. Дивіться, Боже, яка спеклася вона красива. прекрасно, вашими руками. Отже, що, пробуємо? Давайте. Ну, давайте. Я вас попрошу першим розпочати нарізку цієї страви, спробувати, і я вже затамувала подих. О. Це не буде наступна наша з вами страва. Це нереально смачно. Прям. І дякую вам. Так усі гогози позбирати. Угу. Дуже смачно. Зовсім, ну, десь є от, відчуття піци, але от італійська піца – це ніщо порівняно з цим. От наче і піца, наче і м'ясо є, наче і сир, але білий гриб, слива, бринза, воно все, ну, прям надзвичайно. Це не італійська піца, це круче. Це гуцульська піца. Смачно дуже. Чую слово «смачно». Не можу пройти повз. Добрий день, мене Добрий звати день. Мус. Я експерт із всього смачного. Я просто маю запевнити глядача, що це смачно. Треба друга думка. Угу. А ну давай. Чи думка друга? Якщо б мені потрібно було не чути все, що ти кажеш, бо я вже очікував це різноманіття, але це дійсно така безліч смаків в одному, і ти відчуваєш кожен з них. І воно все відчувається і окремо, і одразу. І одразу, да. І оця суміш, вона його не портить українською. Не псує. Псує, да. Тобто від цього непогано, а На тільки гуцульській краще. не збави. Не збаве. Дуже прям. Клас. Гуцульська піца – наш рекомендаціон, як каже наш друг. Щастя. Оця гуцульська піца, муччо перфетто. В минулому випуску я згадував, що ж асоціюється з Карпатами. Сир, вівці, карпатський чай. А от про головне забув – гриби. І виявляється, такий крафт тут теж є. Я, Сергій, заготовляю карпатські гриби. То, Сергію, розкажіть мені, що дівчата роблять? Ну, наразі вони відбирають, сортують лисичку. Це звичайна лисичка, яка прийшла. Ми фактично відсортовуємо, яка лисичка ціленька, гарна. Вона йде в кошики, в такі в корзиночки, і йде на заморозку або на сушіння. В 100 разів нижчі норми радіології показує. І вона дуже цінна тим, що має лікувальні властивості. Ми зібрали людей, які займаються заготівлею, створили кооператив, виробниче приміщення тут є, і фактично люди, які це жителі сіл, звичайні, мають можливість збирати, здавати цю продукцію, приносити нам, ми сортуємо її, разом реалізовуємо і фактично зароблені кошти повертаємо членам кооперативу. День-два тонни ми робимо фактично. Немало. З дитинства привів мій тато, привив любов до збирання грибів. Це було у мене таке як хобі, натхнення, я ходив, збирав гриби. І потім в мене була така думка, що потрібно якось це організувати. І ми зрозуміли, що терміново необхідно таке щось створити в нашій місцевості. І фактично ми створили такі умови, щоб люди могли зібрати і реалізувати.
Я назбирав гриби. Да. У мене є там кошик, я прийшов, його вам віддав. Да. Ви його переробили, продали і після того дали мені гроші. Так, звичайно. Тобто я заробляю разом з вами. Якщо попит більше, ціна більше, тобто я отримую більше. Звичайно. Ми вже 3-й рік працюємо на всеукраїнському ринку. Ми фактично маємо контракти з мережами великими по Україні і постачаємо їм продукцію. То 5 років, можна сказати, наша діяльність така триває. Це на дровах, це якийсь автентичний старий рецепт? Так. Да? Фактично це як споконвіку займалися люди з солінням, маринуванням, так ми фактично за цією рецептурою готуємо ці грибочки, і вони і зберігаються добре, і мають гарні смакові властивості. Слухайте, а ви як спеціаліст у справі грибів, скажіть мені, будь ласка, можна купувати гриби? От я їду по трасі, стоїть бабушка з грибами сушеними. Можна їх купувати? Або там сувенірні магазини, і там завжди продаються гриби. Я не можу сказати, що Табако продає ті грибочки, що вони погані, ні в якому разі. Кожну партію ми сертифікуємо, тобто ми віддаємо проводимо аналіз і отримуємо результат позитивний, негативний. Невеличкі регіони, які фактично в нас показують негативний такий результат. Це там якась частинка Волинської області, здається, Житомирської, там маленькі. А так фактично я не можу сказати, що вони продають щось непогане. Наша продукція продається в Америці, в Нью-Йорку, є в Польщі партнер, в Молдавії, фактично ми відправляли в Ізраїль. Вони знають, що це натуральний продукт, екологічно чистий і він корисний. І це основна така норма, яка відіграє велику роль. Різні позиції ми робимо, як лисичка сушена ціленька, бачите, маленькі вони такі висушені, красиво золотистий такий відтінок має. Дуже часто люди використовують в лікувальних цілях лисичку, споживають в сухому вигляді її і цим самим очищують організм. Ух ти, тобто ось таку от суху, прямо береш і їш її? Так, місцеві жителі довели, мені особисто довели, розповідали, як наскільки ефект корисний вони отримали від споживання сухої, просто сухої натуральної лисички. Білі гриби, так само ми фактично сушені, ми вибираємо, сортуємо їх, щоб не було червоточини, щоб міль не попалося, щось такий якийсь ефект не був. А ось це що таке? Це чорний трюфель меланошпором, натуральний трюфель, який продається в самих шикарних ресторанах Франції, Іспанії, Італії. Дурні гроші. Наш, да? От тут вирішений... Так, фактично це зібраний в лісах, українських лісах. Є безпосередньо такі ресторани, так і мережі, які купляють і реалізують цю продукцію в себе. Це трюфель в маринаді. Це ж реально дуже дорогий гриб. Да. В Європі там, дурні гроші платять. Європейці купляють і возять туди. Да? Так. Ми фактично починали з таких маленьких кроків, ми робили тільки оптом, заготовлювали і перепродували як сировину, потім зрозуміли, що потрібно поглибшуватись. Бог нам допомагає в сезоні, да? Від цього погоду ми не можемо не навести нічого, не посадити, не зібрати. Як вродило, так і є. От зараз нас люди дивляться і думають, може і я би щось таке робив, і варто воно того, щоб брати і робити. Чи пішов на завод, відпрацював і все. Варто втілювати свою мрію. Да? Потрібно знайти те, що вам до душі, і робити оцю іменно любиму роботу. Якщо ви будете її робити, ви однозначно досягнете успіху. Колись була така можливість мені попасти в Єгипет на море, і нам там розповідали, що вони збирають олію, витискають з якихось корінців. То я думаю, як би їх тут запустив, вони б прозріли, що тут можна назбирати, щоб витискати. І дуже багато є цінних, дуже багато є речей, які можна розвивати і потрібно розвивати. І робити можна дуже багато хороших речей. Коли ми відправляли в Америку, коли на поличках стоїть Америки різні гриби із Росії, і з різних регіонів, і Китай там представлений, і Болгарія,
то дуже мені подобається, коли вони кажуть, якщо гриби з Карпат, це просто це number one, щоб їх придбати, знаєте. І це круто. Тішить, що ми іменно тут проживаємо, де американці розуміють, що тут класний у нас гриб, і він цінний і смачний. Ну що, ось така вона крафтова Буковина. Побачимось. Ну що, час нагороджувати переможців конкурсу з випуску «Галичина». І їм стає Інна Крипник. Якщо неправильно промовив прізвище, не ображайтесь. Краще зайдіть в наш інстаграм «Укриту-проект», напишіть нам в директ і отримайте приз від всі свої. Обійняв.